Впродовж дня інтенсивність обстрілів проросійськими бойовиками позицій Збройних сил України дещо знизилася. З початку доби ворог 12 разів порушував режим тиші. Переважна більшість обстрілів відбулася на Донецькому напрямку. Противник вів вогонь з великокаліберних кулеметів по наших укріпленнях в Первомайському, Троїцькому та Авдіївці. По українських позиціях в районі Луганського бойовики також застосували гранатомет. Опорний пункт неподалік Опитного було обстріляно з автоматичного гранатомету та стрілецької зброї. Тричі бойовики відкривали вогонь з гранатометів різних систем та стрілецької зброї по наших позиціях в Зайцевому. На Маріупольському напрямку по нашому опорному пункту неподалік Красногорівки працював ворожий снайпер.